Чи кавунчик дозрів. Звідки і як ми знали, як він дозрів? У нас є тут такий от вусік. Ось все. І він у нас сухий. Такий вусік є біля самого кавунчика. І він у нас висох. І він у нас, значить, стиглий. Бо до цього ми брали, він ще був зеленкуватий вусик, то кавунчик був не зовсім солодкий такий, не подобається нам. Ми думаємо, що це таке, якийсь кавун непоганенький. А потім знайшов, подивився відео, як вибрати кавун стиглий. Знайшов таке відео, що там сухий вусік должен бути. Вирвав сухим вусиком, і кавун був бомба в нас. Так, кавунчик у нас вже дозрів. Ще, якщо ми проводимо рукою по кавуну, і він у нас без таких хвиль і бугорків, то означає, що він у нас рости більш не буде, він у нас повністю дозрів і буде стиглий. Тож, кавунчик наш стиглий. Бачимо, наш такий вусик закручений сухий. Тут листочок також сухий. Він у нас дзвенить без бугрів. Без нічого, класний кавун. Так, ну що, знайшли ми кавунчик. Також сухий, у нас же всі сухі такі штучки. Дзвенить, 3 кіла є, все, рвемо. Так, ну зараз тато розріже, а ну давайте, будемо пробувати. Опа! Стрельну. Ой, який гарний, диви. Ай, красавець. Ай, красавець. А ну зріжте. Попробуй зараз дядько Петро. Це Ярик Мазур. Як? Супер. Супер бомба кавунчик. От такий от покемончик. Бубочку має, бачимо, величеньку, не маленьку, ну, стиглий кавун. Да, вже стиглий. Да. З цим супер, да? Власне. Все. Супер. Це вже свій домашній. Да, наш еко-кавунчик. Так, підписуємося на канал, ставимо лайки.